пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Далі до нас залучається Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генштабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Мої вітання, пане Владиславе. Слава Україні! Героям слава! Ми з вами просто на майже на одному такому українському прапорі, врешті, незважаючи на те, що спілкуємось онлайн. Ну і зауважу, що ми відстежуємо ракетну небезпеку. Щойно у нас тут тривоги були у низці областей, вже відбої. Можемо видихнути спокійно. Пане Владиславе, хочу вас розпитати передусім про новину від «Нью-Йорк Таймс», про те, що Пентагон розслідує, а як же ж так сталося, що відбувся злив секретних якихось там матеріалів, які стосуються українського контрнаступу і постачання західної техніки нашим підрозділам. Вже реакція була від нашої розвідки, досить красномовна. Мовляв, останні десятиліття успішні операції російських спецслужб проходили у Фотошопі. Наша розвідка дає зрозуміти, що це все фейк і такий кострубатий, як це вміють тільки росіяни. Але, тим не менше, як ви оцінюєте от цю подію? Хто міг щось злити? Чи ознайомились ви з цими документами? Які у вас враження від них? Отже, ну, по-перше, я ставлюся з повагою до рішення Пентагону провести внутрішню перевірку, чи міг би відбутися той самий злив документів з грифом «Т» таємних. Але, з іншого боку, я поділяю думку наших розвідників, які абсолютно чітко зауважують щодо ефективності діяльності російської розвідки. Бо настільки недолугого прогнозування та оцінки ризиків, як то зробила російська військова розвідка перед початком повномасштабного вторгнення 24 лютого минулого року, годі й шукати. Абсолютно незграбна, непрофесійна оцінка ситуації призвела до тих втрат, які нині несе російська окупаційна армія. 177 тисяч, ми бачимо, що обмежень цієї позначці немає. Ближче до початку травня, можливо, в першій декаді, Російська Федерація точно отримає свою першу 200-тисячну втрату 200-ми. Думаю, що те, що ми бачимо зараз, то це складова інформаційної агресії путінської Росії. Нагадаю нашим глядачам, що у лютому 2014 року Російська Федерація розпочала гібридну війну проти України, і інформаційна агресія в цій гібридній війні є дуже вагомою і дуже потужною складовою. Тому цілком імовірно, що відбуваються маніпуляції. Маніпуляції свідомо спрямовані на те, щоб роздмухувати ситуацію в українському суспільстві, бо цифра 75 тисяч вбитих українських воїнів будь-кого засмутить і призведе в стан паніки та хаосу. Але ж очевидно, що росіяни і фейки роблять досить топорно, тому буквально не дуже такий ретельний аналіз може засвідчити, що все це зроблено на швидкоруч і не дуже професійно. А представник Міноборони, головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов припустив, що Росія могла підробити документи для того, щоб зірвати чи сповільнити західну допомогу Україні. Чи досягнуть вони, на вашу думку, в такий спосіб от цих цілей? Мені здається, що з цією місією наші західні партнери без того непогано справляються, адже зволікання та сповільнення темпів поставок зброї та військової техніки, воно є тут зараз на часі. Бо, зважаючи на заяву очільника української військової розвідки, мовляв, з середини квітня світ очікує на досить буремні події саме в рамках українського контрнаступу, ми бачимо, що позиція президента Володимира Зеленського абсолютно чітка і одностайна. Він говорить про таке, що українська армія перейде в контрнаступ лише тоді, коли буде напоготові. Про готовність 100% поки що не йдеться. І там є кілька складових, абсолютно очевидно. Це і підготовка навченого і забезпеченого українського військового персоналу, це і передача озброєння військової техніки, яка потрібна для українського контрнаступу, це і ряд інших складових, в тому числі і погодні умови. Зараз бачу в полі вікні, як наші хлопці працюють за таких складних погодних умов, тільки-но розпочалася на сході нашої країни відлига, дороги фактично не проїзні, колісна техніка застрягає вщент, а гусенична техніка має чимало проблем для того, щоб переміщуватись з точки на точку. Тому поки поля на сході нашої країни не просохли до такого рівня, що можна було використовувати важку бронетехніку, вести мову про ефективний, змістовний, потужний контрнаступ, поки що зарано.
Ну що ж, до всіх інших складових побажаємо нам всім побільше сонця. Ще, пане Владиславе, про головне управління розвідки від Міноборони. Серед іншого, вони сьогодні сказали про те, що в Росії з'являються групи активістів, які готові до збройного опору режиму. Тут згадалася одразу буквально вчорашня історія від Руського добровольчого корпусу, який вкотре прийшов у Брянську область. Можна сказати так, зухвало прийшов, не просто зафільмували себе на фоні табличок місцевих, але і поспілкувалися із місцевими, ввічливо пояснили їм, з якою метою приходять, прийшли на свою землю боротися з путінським режимом, ввічливо попросили, посидьте, будь ласка, в укритті, бо тут зараз буде гучно. І пішли собі, тихо прийшли, тихо пішли. Як оцінюєте от ті заяви, які ми чуємо від розвідки про готових в Росії до збройного опору, ну і от такі акції? Ну, у кожного з нас є свої скелети у шафі, і тут я можу зізнатися, що деяких з цих героїв я знаю особисто. Вони насправді круті, вони насправді завзяті, і вони насправді прагнуть змін в путінській Росії, змін путінського того самого режиму, його руйнування. Тому хлопці обізнані у військовій справі, роблять цю справу дуже ретельно, готуються до своїх бойових виходів надзвичайно прискіпливо. І те, що вони роблять, це дуже важливий фактор. Вони дають зрозуміти тим мешканцям Російської Федерації, які ще поки що мають сумнів з приводу того, чи треба чинити, в тому числі, збройний опір путінському режиму, що все можливо, все реально і нічого не може бути навіки. І путінський режим, якщо його як слід підштовхнути, він зруйнується і за собою потягне всіх тих посіпак, які і цементують, і гуртують той самий путінський режим навколо кремлівського диктатора. Абсолютно логічний, абсолютно раціональний підхід. Бо в першу чергу ми маємо розуміти, що внутрішні політичні проблеми і внутрішні суспільні проблеми в Російській Федерації мають вирішувати в першу чергу самі росіяни. І те, що РДК діє зухвало, але діє дуже потужно. Це дуже вагомий чинник, який кінець кінцем має вплинути саме на зміну тієї парадигми, яку просувають останні, ну, ще не менше 20 років Путін та його оточення. Пане Владиславе, ми в ці весняні дні так чи інакше озираємось на зиму. Надзвичайно важку зиму для України як в тилу, так і на передовій. Тому що, незважаючи на дуже гучно анонсований великий російський наступ, він не відбувся, так як його собі уявляли в Криму. Але все одно це був надзвичайно і продовжує бути надзвичайно сильний тиск на наші Збройні Сили по всій лінії фронту. Як би ви оцінили зараз мобілізаційний потенціал Російської Федерації? Ми звикли думати про те, що він не вичерпний, але щось починаємо сумніватися, коли той самий Пригожин, який так браво починав вербувати по всіх колоніях своїх найманців, тепер вже робить це на тлі цвинтаря такого безкрайнього, отих самих вагнерівців, у яких вже закінчився контракт. Мобілізаційний потенціал Росії. Ну, цвинтар такий собі мотиватор. Я думаю, що ті, хто не сповна розуму, я маю на увазі мешканців Російської Федерації, можуть і згласятися на такий варіант завершення свого життєвого шляху. Але мені здається, що навпаки, ті, хто хоча б має трошки клепки, будуть тікати чим далі від таких пропозицій. Очевидно, що путінська Росія продовжує приховану мобілізацію. Українська розвідка стверджує, що щонайменше до 20 тисяч осіб щомісяця росіяни ставлять до лав російського війська. А щодо взагалі варіантів, що може використати в найближчій перспективі російська окупаційна армія, то це в першу чергу призовний ресурс. Я маю на увазі військовослужбовців, які призиваються до лав російського війська на строкову службу. Бо тільки на 1 квітня стартував черговий весняний призов на строкову службу, але поки що не звільнені ті самі строковики, які призивалися до лав російського війська навесні минулого року. Плюс є осінній призов. Якщо в цифрах вести мову, то весняний призов минулого року близько 90, можливо, 95 тисяч вояків. Осінній минулого року десь 120 тисяч. І цього року навесні вони планують призвати до лав російського війська 147 тисяч. Більше фізично не зможуть, бо система підготовчих центрів, навчальних центрів, полігонів просто неспроможно переварити в лапках більшу кількість
призовників. Але решта, не менш, це чимала кількість особового складу. Бачимо, вже лунають думки в російському парламенті, мовляв, а чи не задіяти нам строковиків для участі в тих чи інших військових операціях, бо так було ще й за часів Радянського Союзу, коли саме строковики несли основний тягар участі в бойових діях на території суверенного Афганістану. Думаю, що і цього разу може відбутися те ж саме, бо, знову ж таки, відповідно до національного законодавства Російської Федерації, територія Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей – це ж територія Російської Федерації, тому що їм заважає використовувати за призначенням, бойовим призначенням тих самих строковиків всередині самої Російської Федерації. Зрозуміло, що це певна міра маніпуляція, але до чого воно призведе – побачимо, подивимося. А ми ж пам'ятаємо, що довелося терміново виправдовуватися, карати винних ще на початку повномасштабного російського вторгнення, коли з'явилася інформація про те, що солдати строкової служби, призовники, беруть участь у бойових діях. Тоді от Путіну навіть робити довелося таке грозне обличчя, що, мовляв, ну сталася чудовищна ошибка. А зараз вже не буде він лякатися такого сценарію? Я завжди задаюсь питанням, кого з військових посадових осіб відправили до тюрми чи колонії, чи позбавили військового звання, чи перевели на іншу посаду з пониженням. Здається, що нікого. Єдине, кого за останній час прибрали, це генерал-полковник Мурадов, і це сталося з цілком очевидних причин. Він поклав щонайменше п'ять, підкреслюю, составів чи ротацій відповідних підрозділів зі складу 155-ї бригади морської піхоти з Тихоокеанського флоту. Ще раз, п'ять змінних составів. Тобто прийшла перша партія, вона загинула або отримала каліцтво, їй на заміну приїхали інші військовослужбовці числа цієї бригади, потім їх змінили військові моряки зі складу Тихоокеанського флоту, які за призначенням взагалі не були морськими піхотинцями, їх змінили інші. І зараз от формується фактично п'ятий склад тих самих батальйонно-тактичних груп 155-ї бригади морської піхоти, які мають знову ж таки йти в наступ, але вже не під проводом Мурадова, бо Мурадова зняли з посади, а під проводом інших генералів. Але знову ж таки, російські генерали навряд чи будуть діяти в інший спосіб. Вони бачать, що працює варіант піхотно-артилерійських штурмів, і відповідно таку тактику будуть використовувати разом з тим, перетворюючи в себе все нові сотні, навіть тисячі російських чмобіків на попу. До речі, тут з'явилася інформація від, ну, принаймні, поки що засобів масової інформації про те, що США вважають Росію причетною до так званого зливу, прям так в лапках і йдеться, даних про підготовку контрнаступу в Україні. Ще, пане Владиславе, встигну вас запитати про дуже близький вам Крим, Кримський півострів. З новин, які ми чуємо звідти, те, що там окопи, траншеї риють вже кілометрами, оті свої так звані зуби дракона кудись там встановлюють просто на узбережжі, оці їхні заходи, які вони вважають, напевно, достатніми для того, щоб зупинити деокупацію. Як ви їх оцінюєте? Ті речі, які вони створюють на півночі Криму, так, це серйозна інженерна фортифікаційна мережа, яка певним чином сповільнить український контрнаступ, але повністю не зупинить. А от та дурня, яку зараз я бачу в полі вікні, коли вони риють окопи у прибережній смузі, то очевидно, що це все ненадовго, адже весняні зливи, весняні шторми на Кримському узбережжі, вони досить потужні, тому всі ці окопи, вони зрівняються з землею ближче до середини травня. Але, тим не менше, ресурси людські, матеріально-технічні вже росіяни витратили. Не зрозуміло, за якою метою, бо очевидно, що українська армія не має технічної можливості проводити морські десантні операції на тих ділянках, де ці окопи створені. Зокрема, йдеться про Чорноморський, про Сахський район. Але, тим не менше, будують. Нащо будують, не зрозуміло. Думаю, що відбувається банальний розпил російського бюджету, і гроші виводяться по кишенях тих, хто до цих процесів дотичний. Що стосується створення інженерних фортифікаційних споруд на півночі Криму, звичайно, це проблема, але проблема рішаєма. Бо росіяни щонайменше три лінії захисних інженерних споруд створили на півночі Херсонської області. Чи допомогло їм це не вчиняти ті самі складні рішення? Ні, не допомогло.
І ще, пане Владиславе, ми, очевидно, вся наша увага прикута до епіцентрів на лінії фронту, а це Авдіївка, це Бахмут, це Мар'їнка. Дещо менша увага приділяється тій самій Луганщині, і ну там просто менше, скажімо так, інтенсивність, але вона все одно там є. І так само, як і район Вугледару, там вона знизилася порівняно з тим, що було взимку, і так само ближче до Запорізької атомної електростанції, але ви, очевидно, оцінюєте всю лінію фронту. Що скажете про ці ділянки зараз? Звичайно, ми не маємо права почувати на лаврах. Очевидно, що путінська армія далі буде намагатися знайти слабкі місця в нашій обороні. Так, традиційно останнім часом є три точки зосередження запеклих бойових дій. Це район Бахмута, це район Авдіївки, район Мар'їнки. Саме там росіяни намагаються тиснути, враховуючи перевагу в живій силі, в бронетехніці, в артилерійських засобах. Авіацію активно використовують, зокрема, в районі Авдіївки і Мар'їнки. Що стосується ділянок фронту ближче до Кремінної та в напрямку на Куп'янськ, там так само ситуація досить динамічна. Росіяни підтягують додаткові резерви. Вони все ще не втрачають надію прочевити наші фланги. Ну і така ж сама ситуація на півдні, ближче до Вугледару. Там росіяни зараз посилюють оборонні позиції і посилюють особовим складом ті самі пошматовані українською артилерією бригади. Бо окрім 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, там ще було кілька підрозділів, ну, щонайменше 5-7 рівня полку та вищі, які брали участь в спробах штурмувати наші позиції поблизу Вугледару. Бої тривають, війна триває, і абсолютно очевидно, що те статус-кво, яке ми маємо зараз на полі бою, це завдяки завзяттю, сміливості, героїзму та мужності українських воїнів. Ну і безумовно наших західних партнерів, яким ми безкінечно вдячні за ту допомогу, яку вони надають, але так само ну постійно хочеться, щоб вона все ж таки відбувалася швидше і інтенсивніше, адже саме від цього залежить і наша сила на полі бою. Я вам дякую надзвичайно за аналіз в нашому етері. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил України, у 2014-2017 роках включався до нас у марафон «Незламна країна».